Люди перекрили. Далекобійники перекрили трасу Одеса-Київ. Вони протестували проти перевантажених фур. Незважаючи на встановлені пункти контролю, за словами учасників акції, проблема нікуди не поділася. Рушники продовжують їздити з перевантаженням і розбивають дороги. Правосвідомі водії вимагають звернути увагу на цю проблему. Акція тривала близько години. Через кожні 10 хвилин протестувальники пропускали частину транспорту, який стояв у заторі. Якщо ситуація не зміниться, далекобійники обіцяють повторити перекриття. Тут люди цікавляться всі з одною думкою. Тут усі одно з одною думкою зібрали. У вас думка створити кошти. Щоб заставити вас працювати. Вас, мене? Ну, вас, як поліцію, як транспорт. Ми тут знаходимося.